Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде на огляді от такий от контролер від Кості, АКБ Київ.UA, сайт його і канал у нього є на ютубі, я думаю, ви його всі знаєте і підписані на нього. І ось він мені вислав от такий контролер на випробування, як він себе покаже в моїй сонячній електростанції. Але спочатку ми його глянемо, побачимо, як він влаштований, що тут може щось краще доповнить, там якісь, може, будуть побажання, бо конструкція, я так поняв, ще сира, вона ще може, можливо, буде дороблятися. Але найперше, це для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, все зараз. Зараз ця альтернатива тільки й працює. Ця немає. О, в мене панелі під снігом, я їх навіть і чистити не дуже хочу. Ну, в смислі, якщо побачите, то там 200-300 ватт лізти на дах, то лазить по тому. Там на трекері почистив, а туди й не хочу, коротше, лізти. Коротше, сонцем все поки що, мабуть. От. Є в мене ще досвід використання вітрогенератора, теж дивіться, в плейлисти там в опису під відео. Є ще сонячний колектор, теж як сонце світить, навіть взимку просто супер гріє, так от лічно, так. Я ж кажу, плюс панелі, це опалення в будь-який зимовий день. ГВС і опалення, сонце. Головне, щоб було сонце. О, ще в мене є плейлист про автономне опалення, коли не буде мережі зовсім електроенергії на базі 12-вольтового ДЦ циркуляційного насосика з AliExpress, дешевенько, там тільки насосик треба, акумулятор, більше нічого. Він буде крутить, крутить, крутить і крутить. О, інвертора там не потрібно і досить довго він працює, тим більше він ще регулюється, там від 6 до 12 вольт, бере копійки. О, ще є в мене консультація, кому леньки там дивиться мої відео, чи нема коли, чи якась індивідуальна ситуація, то дзвоніть, все там в опису, не в опису, а в першому закріпленому коментарі, там в мене буде всі умови консультації. От, ну і там десь я і залишу посилання на цей контролер і на той контролер, що в мене зараз працює, вибирайте, який хочете. От, тепер переходимо до контролера. Що тут я отримав? Бачите, от така штукенція, радіатор, ось такий потужний, ну ось зблизька, щоб ви роздивилися. Задня частина, це практично весь радіатор. Ось клеми під'єднання, клемки мені подобаються. Я таких навіть в продажу не бачив, такі моцні, товстенькі. О, туди можна проводків напхати нормально, навіть в один такий, хороші клемніки, да. О, отака, отак він виглядає спереду, це, мабуть, верх його виходить, чи отак? Ні, мабуть, скоріш все ж таки отак верх. О, так він виглядає, ось, бачите, все досить просто. О, ну що тут, я ж кажу, клемнічки якісні, проводочки оці товстенькі, мені теж подобаються, це ці силіконові м'якенькі, ті, знаєте, такі зараз модні проводочки в силіконові, мозок, така там в'яточка, така м'якенька. І самі проводки м'які, то теж, до речі, м'які проводочки. От під ними, от бачите, мабуть, два транзистори, я не знаю, а то, мабуть, вони і пропускають цю потужність, і вони приклеєні, якщо видно, до радіатора, бачите, да? До радіатора приклеєні, і я не знаю, навіщо такий величезний радіатор, ну, можливо, вони так гріються, що потрібна така площа, а можливо, щоб не ставити вентилятор, просто поставили більший радіатор. Це мені краще каже, здається, це більш правильне рішення, поставити краще більший вентилятор, ой, більший радіатор, чим зробити менший радіатор із вентилятор. Вентилятор це все ж таки не дуже надійна штукенція, а радіатор великий. Плюс радіатор виконує таку собі, я так зрозумів, роль площадки, якби, тобто, типа напівкорпуса, ну, тобто, плата не сама така собі болтається, коробочка. Ну, я не знаю, корпус, чи треба для цього прилада, чи не треба, пишіть, що ви думаєте, як ви бажаєте, це все, я думаю, виробник врахує при дороблянні цієї штукенції, чи потрібен тут корпус, чи ні. Як на мене, тут є за і проти корпуса. Якщо корпус зробити, то вже не буде видно, що тут воно робиться, чи там щось горить, чи шкварчить, не буде все видно, охолодження невідомо, як буде відбуватися в корпусі. А так, все начебто видно, але з другої сторони все охолоджується, з другої сторони страшно якби щось зачепить тут, доторкнутися, тут же все ж таки він розрахований на високу напругу. Я так поняв, що тільки на високу, а може і на низьку, треба буде вточнити. От, і якби, щоб щось не зачепити тут. І ще я не знаю, чи є плюс чи мінус на самому радіаторі. А це мені теж треба буде узнати цю інформацію. О, тобто, чи можна його до щось там торкати в моєму ящику сонячної електростанції. Тобто, там, чи не піде там десь той плюс чи мінус на другі якісь прилади, там, на твердотілі реле. Чи його треба ізолірована ставити, а це я ще не знаю. Ще є ось такий терморегулятор. Бачите, він тут закріплений під таку штукенцію, тут проводок. Це, типа,
Якщо, наприклад, бойлер грієте там, чи хату, ну, там, чи щось ви грієте, може теплоакумулятор якийсь водяний, то я так поняв, контролювати температуру, тобто при вимкненні, при досягненні якоїсь температури бажаної, він вимикається. Тут, мабуть, воно настраюється. Ну, як терморегулятор звичайний китайський працює, мабуть, так само. О, але з іншої сторони, як на мене, ця функція якби і не потрібна. Ми ж купуємо контролер для чого? Щоб повністю відбирати всю енергію від сонячних панелей. Да? То нащо ж нам, щоб воно нагрілося і вимкнулося? Нам таке цей. А от вимірювати температуру на радіаторі, так як він ось тут, бачите, такий зажимчик, він міряє типу, температуру на радіаторі, типу, якщо там, ну, щоб не перегрівся радіатор, то буде вимкнення, якщо він почне сильно перегріватися, от бачите, він такий прижатий зараз до радіатора, то це да, я согласний. А так, то проводок, він, в принципі, тут не нужний. Тобто, як на мене, ця функція, ну, як на мені вона зайва, бо я не собираюся, щоб він робити, щоб він вимикався колись там. Мені треба все відбирати і повністю, завжди, скільки б того сонця не було, все піде в опалення, все туди, кудись піде. Все одно, бо взимку, восени і весною, то лишньої енергії, ви ж самі знаєте, не буває. От. О, а, ще ж є конденсатор. Ось ще конденсатор мені теж. Такий досить величенький, бачите, 400-вольтовий. Я сюди дивлюся, якась тут збоку пупиришка. Щось таке, наче пристало, чи флюс, чи якесь наплавлене. Ось, бачите, що це таке, не знаю, що це таке, я щось не бачив. Чи це так треба, може. О, теж припаяні отакі м'якенькі силіконові проводки, дуже товсті, там таке січення, ви бачите. Ну, ще треба мені розібратися, куди його під'єднувати, чи його якось на плюс, чи на мінус. Ще на рахунок під'єднання, оця бумажечка, як на мене, вона не дуже інформативна. Ну, це зрозуміло, плюс і мінус. А що таке ББ? Ну, я, наприклад, не в курсі, не розлічаю там, я не електронщик і все таке, то, як на мене, було б простіше і зрозуміліше. Я так поняв, оце ж 4 контакта, 2 вхід і 2 вихід. Плюс і мінус вхід, плюс-мінус вихід. То краще, як на мене, була б така ж така бумажечка, плюс з мінусом стрілочки сюди до контролера, тобто вхід, і тут плюс-мінус, тобто і стрілочки наружу, тобто вихід. О, це зрозуміло. І приклеїть краще було його, мабуть, тут десь біля цього. Ну, хоча і тут понятно, що якщо змістити його, ну, краще, звісно, під самим оцим клемнічком, щоб відповідало до кожного цього. Ну, щоб зрозуміло, знаєте, люди всякі бувають, хтось не так під'єднає, потім почне казати, що таке, воно не працює там, от, і все таке. То лучше вже. А, і ще ж інструкції нема. Інструкції нема, я сказав Кості, що це, звісно, не хорошо. О, ну він сказав, що ми працюємо, інструкція буде, і ще бажано, щоб інструкція була бумажняна і в електронному виді. Тобто, ну, от я ось купив камеру недавно, про камеру буде окреме ще відео. Так, вони будуть якісні в мене відосики, ще кращі. О, і там інструкція йшла в комплекті. Ну, така книжечка маленька. Ну, там такими дрібними буквами було написано, і там неможливо читати, просто неможливо, економлять на бумазі. О, я тоді зайшов на сайт, а в них там є ще й PDF, то ж та ж сама інструкція, все те саме, тільки на планшеті свій там раз PDF формат скачав, там пальцями розширив його, скільки мені треба, і читаю вже нормально. Тому краще було б, щоб інструкція і в такому вигляді, і в бумажняному. О, ну, які ще тут, все тут вроді би зроблено так якісно, плата досить така величенька, от, відстань від деталями досить велика, значить ремонтабельне, значить воно ремонтабельне. Ще є ось, окрім табла, тут ось крутілочка, ось, бачите, така є, ось вона крутілочка. Крутілочка і кнопка одночасно, бачите, я її можу нажимати, мабуть, я її ще не підключав, мабуть, нажиманням ми якісь там функції вибираємо, а потім крутінням там щось налаштовуємо, якийсь ток чи напругу, мабуть, вимкнення, ввімкнення, температуру, це все тут є. От, ну, така прилад досить простий. От, будемо встановлювати, дивитися, десь, не знаю, ще може там розберусь, що мені треба від'єднати, як попростіше, щоб підключити цей контролер, а взагалі-то тут все, я ж кажу, просто і понятно, ось з електростанції плюс-мінус, вхід і вихід, все понятно. Дуже-дуже потрібна ця річ для всіх, хто має сонячні електростанції, я вважаю, особливо мережеві, коли. Бо зараз така ситуація, що мережа сьогодні є, завтра немає, якийсь такий, виходить, конфуз, парадокс такий, така глупость, стоїть 30 кВт панелі, стоїть інвертор мережевий, начебто все є, але воно нічого не працює, бо нема мережі. З цією штукенцією у вас, в принципі, буде працювати, ну, багато що. Можна опалення, свою енергію можна користувати, можна опалення вмикати, там якісь обогрівачі, якісь електроплитку варити, їсти, там гріть воду, бойлер, багато що можна робити з цією штукенцією. От, на сайт там зайдете, ціна, здається, 200, щось, $220, по-моєму, 220, якщо я не помиляюся. Він сам пролінув, я посилання залишу на нього. О, так, що ця штукенція дуже потрібна. Я ще коли починав тільки займатися сонячною електростанцією,
того таких штук не було взагалі в принципі. В принципі, я ізначально не хотів мережеву сонячну електростанцію, хотів електростанцію сонячну для іменно економії грошей, а не автономії. Там економіють на тому ж самому бойлері, на опаленні, панелі тоді дешеві були, як управ, по 2000 штук панель. Це взагалі за зараз це шара. От. І я собі поставив цих 8 кВт, бо газу в мене взагалі немає. Я вам не раджу його проводити, якщо його немає, бо взагалі скоро такі ціни будуть на газ, що ви їх самі від нього відмовитесь від того газу. На газ, коротше, ніякої надії нема. От, свої панельки, своя електроенергія, то мені здається саме то, що треба. І таку я шукав штукенцію в той час, приблизно таку. Прилад, да, щоб знімати більш-менш всю потужність сонячних панелей, і не треба мені там то синусоїда, оті герци, бо на всі активні нагрузки, які ж ті, що тягнуть електроенергію, ті, що тягнуть нас з карманів, оце все не потрібно. Там просто було потрібно, щоб утримувати точки максимальної потужності. От цей прилад якраз для цього зроблений. Я радий, що ринок відреагував. Не ринок, а виробники. Бо є попит на такі прилади, ну і, звісно, попит формує і предложення, як ми знаємо. Да? І виник попит, і люди стали робити. У мене вже є контролер, теж такий він, ну, для постійного струму релейного типу. От там маленька коробочка, я показував, кому цікаво. Плюс твердотіле реле. Оцей, я так поняв, шим типу шим. О. Такий собі шим, да. Ну, шим, МППТ шим, так можна сказати. О, як буде ця штукенція працювати, будемо встановлювати, дивитися. От, і ще прохання до глядачів, теж пишіть, щоб ви хотіли побачити краще, може. Тут якісь доробки, може, незначні. От, наприклад, теж його, як кріпить його, якщо я хочу його десь прикріпити, теж я не знаю, як його прикріпити, це його хіба що ставити десь, чи самому якісь дірки сверлить та до чогось кріпить, чи треба якісь ізолятори накріплені ставити, чи можна так залізний ящик, от, це теж. Таке може виробник може подумати, як над цим питанням, як його до чого може на один лінійку, чи як його придумати. Не знаю. Ну оце теж я кажу. Та ну конструкція, я розумію, ще сира, ще буде дороблятися якісь там дрібниці, але прилад, в принципі, чудовий. От, і дуже потрібний нам для сонячних наших, хто використовує сонячні панелі, особливо для тих, хто оці має мережеві сонячні електростанції, які без мережі не працюють, то хоч з цим штукенцією, хоч будете так використовувати свою ж електроенергію. На тим більше, що в нас в хатах досить багато приладів працює від постійного струму. Як так задуматися і порахувати, то в нас більше навіть в хаті приладів працює від постійного струму, від чим від змінного. От змінного, оскільки я знаю, легше так перераховувати. Це тільки холодильник, мікрохвильовка і насос скважини. І все. Більше я так от дивлюся, не бачу в себе таких приладів, що при. А майже все працює від постійного струму. Так що чому б і ні? Чому б і ні? Я вважаю, це дуже потрібна річ, в принципі, для всіх, хто має сонячні електростанції. Ну все. Які в кого є побажання по конструкції, пишіть. Виробник, я думаю, їх врахує, щоб ви там хотіли побачити. Може хтось там те хоче, те, щоб краще було, як би його краще було там сформулювати чи зробити. Все. Всім до побачення, до слідуючого відео.